Сучасні тенденції розвитку інформаційно-комунікаційних технологій дають можливість суспільству завжди бути в курсі останніх подій. Слід бути пильними та усвідомлювати, що разом із достовірною інформацією розповсюджується безліч фейків. Інформацію потрібно ретельно перевіряти. По-перше, критичне мислення розвивати, да, думати, аналізувати, порівнювати, з різних джерел брати інформацію. Обично, коли новості, якась трапляється щось, то всі виставляють канали. Це одно і те ж. Якщо не всі виставили, або мало хто то виставив, значить, ну, вряд ли то правда. Обов'язково дивлюся, щоб не було там якихось дуже яскравих заголовків, тому що то обично клікбейт, то неправда. Інформація та обмін нею забезпечують розвиток цивілізації, але тільки якщо суспільство уникає дезінформуючих засобів її розповсюдження. Існують перевірені часом офіційні джерела інформації, яким більшість людей схильні довіряти. Я отримую інформацію з офіційних джерел, тобто це або офіційні канали Генштабу, в Фейсбуці, в Телеграмі, від інформаційно, в принципі, від еліти нашої країни. Тобто це вже йдуть високопоставлені якісь особи, той самий Валерій Залужний. Найбільше, до речі, черпаю звідти інформацію. Ну, тобто, в принципі, як себе вберегти, треба тільки довіряти офіційним джерелам. Популярними є незалежні закордонні засоби інформації, які мають позитивну репутацію завдяки максимально правдивому висвітленню найважливіших подій усього світу. Я дуже стараюся оберігати себе від якоїсь дезінформації, і я стараюся дивитися тільки заграничні істочники і там шукати якусь адекватну інформацію. К счастью, їх зараз дуже багато, і багато альтернатив, і є з чого вибрати, і не довіряти всьому, що вижу і де вижу, всяким таким істочникам. Тож довіряйте тільки перевіреним та офіційним джерелам, щоб убезпечити себе від фейкової інформації та бути в курсі реальних новин.